Прийшла до нутряшок. Вже всюди почистила, поприбирала. Осталась оця клеточка. Думаю, насиплю на неї гранулу люцерки. Бачите, всі побрали. І чого ви відходили в сторону? Хто ж вас буде чіпати? Дивіться, оце лежить для них хліб. Оця гранула. О. Зелененька, хороша. Ми так її любимо хрумати. Бачите, підходять. Не хочу голосно говорити, щоб зараз не повтікали. Трошки так ближче телефона візьму. Я не така сімейка. І що такі мої золоті так хрумають? А одне відвернулося, типа, щоб не бачили. Ну-ну, я відходжу, не втікайте в куток, не втікайте. Ох, люди, гляньте, ну. Ось така вкусняшечка. Така вкусняшечка. Як це ближче показати? Людочки, людочки, як вкусно. Їжте, їжте. Є, ще підсиплю вам. Як красиво глянуть, слухайте. Як, а це відвернулося, ці двоє там сховалися. Ну, бо я їм мішаю. Отак. Ми не тільки травичку їмо, ми ще й любимо суху люцерочку сухеньку в гранульону. Ми все любимо. Утіки мої золоті. Пихаються, пихаються. Зараз я відійду. Добренько, отак показала вам таку красу.